У Кропивницькому пенсіонерам повернули можливість їздити у комунальному громадському транспорті без часових обмежень. Нагадаємо, у вересні минулого року виконавчий комітет Кропивницької міської ради прийняв рішення про безоплатне перевезення пенсіонерів з 10 до 15 години у будні та без часових обмежень у вихідні дні. Однак Кіровоградський окружний адміністративний суд визнав це рішення протиправним і нечинним.